Із пересувної мобільної клініки, де медики роблять безплатні обстеження, виходить полтавець Валерій Коломієць. Спочатку давлення перевірили, я розказав за серце, які проблеми, а ще вони і на сахар взяли. Пробу. Також тут приймають переселенців. Працюють британські та місцеві медики. В Україну приїхали через війну, каже лікарка. Звертаються за первинною допомогою як внутрішньопереміщені особи, так і місцеві щодо хронічних хвороб. Найбільше ми зустрічали людей саме з високим тиском, а також зі стресом, який вони переживають. Працює такий мобільний пункт в області та у Полтаві, зокрема на території одного із вишів. Вони тут, оскільки в нас на території університету на сьогодні розміщено десь близько 500 тимчасово переміщених осіб із тих територій, де ведуться бойові дії. До нас звернулися департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації з пропозицією якраз направити до нас таку групу лікарів, які зможуть якби надавати медичні консультаційні послуги для переміщених осіб. Немає якогось такого алгоритму вибору локації роботи цих бригад. Бригади їдуть по певному маршруту, звертаються за допомогою до керівника територіальної громади для того, щоб було населення оповіщено про те, що є така можливість відвідати команди ці, які будуть працювати у них на території. І тоді вони їдуть, розміщуються і надають медичні послуги. Як повідомила Суспільному керівниця обласного центру громадського здоров'я Ніна Дурдикулиєва, на Полтавщині за понад місяць медики прийняли приблизно 700 пацієнтів. Вперше пересувна мобільна клініка запрацювала 13 квітня у Полтаві. Дарина Литвак, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.